Мою найкращу подругу звуть Мері. Вона гарна дівчинка. Вона моя сусідка. Вона на 2 роки старша за мене. Їй 11 років. Вона невисока, але струнка і приваблива. У неї кругле обличчя та руде кучеряве волосся. У неї зелені очі та кирпатий ніс. На її обличчі є веснянки. Вона любить носити сукні. Її улюблена сукня зелена. Мері любить іноземні мови – англійську та німецьку. Також вона любить подорожувати. Вона хоче побачити увесь світ. Також Мері гарно співає. Вона хоче стати відомою співачкою.